О 7 ранку на кінцевих зупинках Бородинського мікрорайону містяни стояли в чергах на маршрутки та автобуси. Розповіли, минулого тижня черги були більшими. Я тільки підійшла, черга невелика, на тому тижні проблеми були з тим, щоб виїхати в місто. Черга була аж ось там. Напевно, довго не було транспорту, але ж потім пішла одна за одній маршрутка. Не знаю, так що мене зараз не посадять в транспорт, не дозволять. Зараз я тільки но вийшов, а взагалі буває і по півгодини, і трохи більше. Сергій працює водієм муніципального автобусу номер 18, який рухається за маршрутом Бородинський мікрорайон, Південний мікрорайон. Каже, перед виїздом на маршрут його попереджали про необхідність перевіряти сертифікати про вакцинацію або ПЛР-тести. За три дні до цього попереджали, а сьогодні при виїзді диспетчер попередив, що треба перевіряти, ну а там на усмотрення самих пасажирів, у них должен бути. Я взагалі не обов'язаний їх перевіряти. Я чисто для себе питаю так, виборочно, ну, а в основному на порядочність людей розраховано. На площі фестивальній екіпаж патрульної поліції об 11 зупиняв громадський транспорт для попереджувальних бесід із пасажирами, щоб усі знали, які документи необхідно мати для проїзду. Скажіть, будь ласка, хто з вас знайомий з даною інформацією? Добре, маски надійте, будь ласка. Сьогодні це більше превентивна діяльність. Тобто на попередження, на роз'яснення людям, що саме, яка саме процедура оформлення, яка саме відповідальність передбачена чинним законодавством за проїзд на даному етапі вже в міському транспорті. Якщо раніше відповідальність за, ну, з самого початку цього, це був дуже швидкий етап, відповідальність була покладена на водія, то зараз відповідальність водія залишається виключно в саме його порушення правил носіння, наприклад, водій без маски. Оце його відповідальність, його за невідповідальність. Все інше, у водія немає права контролю сертифікатів про COVID. З водіїв це зняли. Тобто зараз це особиста відповідальність кожного пасажира. Під час перевірки поліцейські виявили пасажирів без необхідних документів для проїзду в громадському транспорті. З автобуса їх попросили вийти. Я для вас проводжу таку інформаційну кампанію. Завтра чи післязавтра за повторення такої ж ситуації буде складено адміністративні матеріали, зібрано, складено протокол за 44.3 і штраф суд призначає від 17 до 34 тисяч гривень. Я в інтернеті бачив, ну, іменно, що точно, я не знав. Я не вважаю, що це вона поможе, це іменно прививка. Їм просто колять всім підряд. Люди коляться за того, що їм потрібна робота. Наші їх просто вивільняють пішком по людині машину покупають. Дехто з пасажирів показував поліцейським ковід-сертифікати. Рішення щодо обмеженого проїзду у громадському транспорті ухвалили, аби не запроваджувати локдаун та запобігти поширенню коронавірусної інфекції, каже перший заступник Запорізького міського голови Олександр Власюк. Ще неділю назад ми ввели обмеження для пільговиків з 6 до 10 години. Бо пільговики за віком не мають права, ну, в обмеженню в користуванні громадським транспортом із 15 до 19. Чому були введені ці заходи? Також, щоб розвантажити ранковий вечірній пік роботи громадського транспорту, щоб не було скупчень, щоб люди, які працюють, змогли доїхати до роботи. З 10 до 15, будь ласка, в тебе є підтвердження, сертифікат, ти їдеш безкоштовно, користуєшся далі громадським транспортом. За словами Олександра Власюка, 65% співробітників «Запоріжжелектротрансу» вакцинувалися до моменту впровадження червоної карантинної зони в Запоріжжі. Інформація про кількість вакцинованих водіїв у приватних перевізників на цей час відсутня. Олена Черкун, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.